Мої вітання. На дворі поступово холоднішає, але градус подій у Львові та Україні щоразу зростає. Вітаю, мене звуть Мальва Вовк. І далі у нашому випуску дивіться про таке. Беруть приклад із міста. На Львівщині обмежили продаж алкоголю в нічний час. Зелені чоловічки перед російським консульством. Активісти у Львові символічно відзначили 1000 днів з часу окупації Криму. Грошей не буде. Міжнародний валютний фонд не надасть Україні фінансової допомоги. Змагання богатирів у Львові визначили переможця аматорської ліги і стронгмену. Область вирішила взяти приклад тверезості із міста. На Львівщині теж обмежать продаж алкоголю після 10-ї вечора і аж до 10-ї ранку. За те, щоб обмежити на Львівщині продаж напоїв із градусом у нічний час, сьогодні на сесії обласної ради проголосувало 60 народних обранців. Заборона стосується пива, слабоалкогольних та алкогольних напоїв. Раніше, нагадаємо, таке обмеження діяло лише на території Львова. Струною під стіни Львівської облради активісти влаштували церемонію похорону лісу. Аби такою акцією протесту привернути увагу обласних обранців до масової рубки деревини на Львівщині та чорного ринку її збуту. Із засушеною линкою труні та масками тих, хто, на їхню думку, винен у лісоциді. Таким чином активісти намагалися вкотре привернути увагу обласних депутатів до масової вирубки дерев на Львівщині. Ми вже понад 3 роки вже ходимо, оббиваємо пороги. Ми поліції, екології, Держагентства з праці. Ми просимо зупинити роботу чорної лісоруби, ми просимо зупинити незаконну роботу державних підприємств. Під стінами облради протестувальники демонстративно підпалили маски генерального директора Галсіллісу Петра Пешка та директора Львівського обласного управління лісового господарства Анатолія Дейнеки. Наш ліс! Наше багатство! Наш ліс! Наше багатство! Наш ліс! Наше багатство! Поспілкуватися із активістами таки вийшов голова обласної комісії з питань екології Андрій Білоус. Люди розповіли, що вимагають повної заборони суцільних рубок, продовження мораторію на вивіз будь-якої необробленої деревини з України та впровадження кримінальної відповідальності за порушення правил господарювання. З представниками громадських організацій ми домовилися, що ми обов'язково зустрінемося вже в робочому порядку, де ми вислухаємо їхні пропозиції до того, як можна дійсно наводити порядок у тій сфері. Захисники лісу запевнили, якщо до них таки не дослухаються, вже за 2 місяці знову пікетуватимуть та блокуватимуть роботу лісгоспів. Іншу акцію цього разу під стінами російського консульства влаштували громадські активісти та переселенці з Криму. Адже сьогодні минає 1000 днів із часу окупації півострова Росією. Що хотіли донести до людей ті, чий дім залишився там, у Криму? Дивіться далі. Пісочниця у формі Криму, а всередині іграшкові солдатики. Таку символічну конструкцію активісти змайстрували прямісінько перед входом у російське консульство. Кажуть, у такий спосіб хотіли донести громадськості: Крим Росія перетворила на свою військову базу. Тут є 1000 зелених іграшкових чоловічків, які символізують піску, які символізують кримський пляж, який заселений не туристами, а заселений тепер військовими, які приїхали з різних регіонів Росії. Окрім символічної пісочниці, активісти також підготували ще один перформанс. Із аркушів, на яких роздруковані резолюції ООН та Ради Європи щодо Криму, зробили паперові літачки. Їх активісти жбурляли за паркан консульства. Ми сьогодні вийшли на те, щоб нагадати, що Крим є, досі лишається українською територією, на якої щодня попираються права людини, на якої вже кількість йде на сотні зниклих людей, вбитих, політв'язнів. Та до активістів із будівлі ніхто так і не вийшов. Російський дипломат з консульства кілька років тому покинув Львів, а саме консульство наразі не працює. Нагадаємо, із початку окупації лише до Львова втекли більше 3000 кримчан. А що думають львів'яни про те, яким чином Україна може повернути Крим? Дивіться у нашій рубриці «Народ скаже». Була б політична воля наших чиновників, в першу чергу президента. Можливо, звернутися допомогою до європейських країн. Я думаю, він не повернеться, не реально. Хіба Росії не стане, тільки так. Алкоголь знову подорожчає. Про це і не тільки у блоці українських та міжнародних новин. Купити оковиту стане дорожче. Уряд підняв мінімальні ціни на алкогольні напої. Відтак за півлітри найдешевшої горілки доведеться спустошити свій гаманець щонайменше на майже 70 гривень. Раніше її мінімальна ціна була близько 55. Стартові ціни на вина становитимуть трохи більше 30 гривень за пляшку, а шампанське подорожчало найбільше – на 40%. Тепер, щоб потішити себе новорічним напоєм, доведеться заплатити щонайменше 70 гривень. Відповідний закон набуде чинності через 10 днів з часу його опублікування.
Грошей не буде. Міжнародний валютний фонд не збирається давати Україні черговий транш у грудні цього року. Відповідне питання відсутнє у порядку денному роботи Ради директорів Міжнародного валютного фонду, розписаному до початку грудня. Самі ж експерти МВФ запевняють, що Україні потрібен додатковий час для виконання поточного етапу програми розширеного фінансування. А в українському міністерстві фінансів заспокоюють. Кажуть, гострої потреби в іноземних позиках наша держава наразі немає. Який подарунок від благодійників рятує життя майбутніх немовлят? Про це дізнаєтеся у блоці місцевих новин. Подарунок для майбутніх немовлят. Два новенькі монітори для спостереження за ще ненародженими малюками отримали від благодійників медики пологового відділення Львівської обласної лікарні. Так звані фетильні монітори допомагають аналізувати серцебиття та стан дитинки в утробі матері. Для того, щоб забезпечити позитивний результат, треба проводити перш за все сучасний і об'єктивний моніторинг, спостереження перебігу вагітності і пологів. І для того необхідні сучасні апарати і обладнання. У пологовому медінституті щороку з'являється на світ до 6 тисяч немовлят. Саме тут допомагають народити жінкам із супутніми недугами. Нині є вже 6 моніторів, але потреба є ще в 4. Коли будуть покарані нечесні чиновники та проведена люстрація в області? Що з заборгованістю із зарплатами та наскільки невтішна ситуація в медицині? Такі нагальні питання раз за разом виносять на розгляд сесії обласної ради, але більшість щоразу не хоче їх розглядати. Ми дуже переживаємо, щоб це 7-е засідання не стало там 8-м, 9-м, 10-м. Тобто з засідання до засідання дуже важливі актуальні теми переносяться. І це є певний такий винахід сьогоднішнього скликання. Нарешті внесли питання щодо проведення люстрації в області, бо ще від січня не могли отримати цієї інформації. Також повторно на розгляд сесії винесли питання оцінки ситуації, пов'язаної з е-декларуванням. Минулого разу воно до порядку денного не потрапило. Ці величезні казкові багатства, які зараз є озвучені, вони мають бути, їхнє походження має бути зрозумілим. І щодо цих декларацій, які і майна, яке здобуто незаконним шляхом, мають бути проведені відповідні подальші розслідування з інформуванням суспільства. До третьої річниці Революції Гідності обласна рада ще й повинна дати оцінку, чи реалізовані вимоги Майдану. Завтра, 23 листопада, планові відключення електроенергії зачіплять 5 районів Львова. Найбільше постраждає Франківський. Детальнішу інформацію ви зараз бачите на екрані. На кордоні із Польщею у чергах стоять майже 400 машин. Найбільше скупчення транспортних засобів у пунктах пропуску Рава-Руська та Краківець. Врятувати письменнику зір. Лише за добу шанувальники відомого прозаїка Іздрика назбирали необхідну суму для його операції. Про усі деталі у новинах культури. Гроші є. Шанувальники письменника Юрія Іздрика менш ніж за добу зібрали необхідну суму на операцію з відновлення йому зору. 35 тисяч гривень підуть на заміну кришталиків на обох очах. Оперуватимуть українського прозаїка Юрія Іздрика у другій половині грудня в одній із клінік Івано-Франківська. Нагадаємо, раніше повідомлялося про те, що письменник потребує фінансової допомоги небайдужих, аби повернути собі зір. Обласні депутати таки не підтримали ідею встановити у Львівській галереї мистецтв меморіальну дошку її колишньому директору Борису Возницькому. Хоча за логікою її місце саме у Львівському музеї, вважає депутат Львівської облради Мирослава Бабінська. Теперішній директор просто заборонив цю дошку вішати, чи не благословив, скажімо так. Я вважаю, це є великий ляпас всьому культурному співтовариству, тому що таких речей ніколи не робилося і не можна робити. Депутат вважає, що нове керівництво всіляко намагається затерти ім'я Возницького з історії музею. Нагадаємо, що вчора меморіальну табличку видатному музейнику Борису Возницькому відкрили у Золочеві на стіні місцевого храму. Протурувати дорогу в професіонали. Найкращі стронгмени, любителі України, визначали найсильнішого у Львові. Новини спорту далі. Хто хоче зіграти з міжнародними гросмейстерами? У четвер у Львові сеанс одночасної гри даватимуть чемпіони світу Василь Іванчук та Олег Романишин. Свято шахів буде благодійним. Зібрані кошти скерують на допомогу дітям, батьки яких загинули в зоні антитерористичної операції. Кількість шахівниць буде від 25 до 28. Хто вагається, може свої страхи та сором'язливість залишити вдома. Адже це насамперед благочинна акція. І гросмейстери не будуть гнатися за спортивним інтересом. Якщо я буду концентруватися, це буде тривати дуже довго на кожній партії.
Але я кажу, що я абсолютно не буду переживати, якщо мене обіграють. Ну, всім не вдасться, звичайно. Але якщо хтось мене обіграє, абсолютно переживати я не буду. Уся надія на львів'янок. 24 листопада в азербайджанському Баку стартує фінал Golden Grand Prix 2016 з боротьби. До участі у турнірі запрошуються найсильніші борці та борчині світу за результатами сезону. У складі жіночої збірної України за золотий гран-прі Міжнародної федерації боротьби поборються відразу п'ятеро вихованок Львівського училища фізичної культури. Це Юлія Хавалджи, Тетяна Кіт, Оксана Гергель, Юлія Ткач та Алла Черкасова. Найсильніші стронгмени-аматори зі всієї країни з'їхалися до Львова, щоб визначити найкращого. 14 могутніх атлетів змагалися у двох вагових категоріях – до 90 і понад 90 кілограмів. Виступати зі спортсменами-професіоналами їм ще зарано, тому що вони ще не дотягують, можливо, десь і по техніці, і по фізичним своїм кондиціям. Деякі спортсмени вже були серед майстрів вітчизняного стронгмену, тож зараз намагаються повторно проторувати собі дорогу до профі. Я виступав в професіоналах, просто я рік лікував травму, тому повертаюся знову за матері. Проводили змагання у торговому центрі, тому підбирали вправи, які можна було б виконати в приміщенні. Тут перекидали шини, носили коромисла і навіть дівчат. І гігантська гантель є тільки у Львові, і атлети, які приїхали до нас в гості, сьогодні стикаються з нею вперше. Карусель Конана – це взагалі дисципліна, яка в Україні не проводилася вже, напевно, останніх років 5. Ну і маємо класичну тягу автомобіля, яка видовищна, декілька естафет і валізи на відстані. А тут вже активізувалися дівчата, які визирали собі міцного і дужого хлопчину, який міг би носити із магазинів сумки із крамом. Львівський стронгмен Роман Грицеляк доклав чимало зусиль, аби підготуватися до змагань. Особливо звернув увагу на унікальну вправу із гантелею. Тяжка вправа, але все з часом напрацьовується. Що статична сила матеря має бути в ногах, спині, в плечі, так само і має бути динамічна сила. Виштовх, поштовх. А техніку хлопець напрацював і виборов аматорське золото в категорії до 90 кілограмів. У цій же вазі львів'янин Назар Федунишин здобув бронзу, а в категорії понад 90 кілограмів Павло Кордіяка піднявся на другу сходинку п'єдесталу. Робити добро – це просто. До Львівської школи-інтернату номер 2 завітали благодійники. Діти отримали багато подарунків і гарний настрій. У цій школі-інтернаті навчається понад 130 дітей. Усі вони позбавлені належної батьківської уваги. Тому кожен візит благодійників для вихованців – це справді свято. Самі ж доброчинці теж завжди раді допомогти тим, хто цього найбільше потребує. Ми закупили спортивну форму, канцтовари, м'ячі, багато солодощів, цікаві ігри інтелектуальні. Тобто все, що нам попросив директор інтернату, ми все їм завезли. Мені дуже класно приїхати до небосі, це постійно маса емоцій. Тому я не знаю, кого ми робимо щасливими, себе чи їх. Мені завжди радісно тут. Чоловіки домінують. За минулу добу у пологових будинках міста Лева на світ з'явилися 29 новоспечених львів'ян. З них 10 дівчаток та аж 19 хлопчиків. Холодна осінь повернулася. У середу синоптики прогнозують хоч і сонячну, проте морозяну погоду. Вночі стовпчик термометра опуститься до нульової позначки. Вдень температура підскочить, становитиме плюс 7, без опадів. А от щодо курсу валют, долар та євро знову подешевшали. За курсом Нацбанку один американський зелений коштує 25 гривень 78 копійок, євро – 27 гривень 41 копійку. Польський злотий теж знизився у ціні – 6 гривень 18 копійок. А хто зібрався у Ліван відзначати тамтешній День Незалежності, то валюта цієї держави – 1 фунт коштує 2 копійки. І на завершення випуску подивіться на цього позитивного собаку. Цей чотирилапий взяв участь у популярному на сьогодні флешмобі «Манекен Челендж». Його суть в тому, що учасники повинні завмерти у певній позі. Що й робить наш собака, причому виконуючи людську роботу. Миє посуд, приймає ванну чи друкує на клавіатурі. Таким ми побачили цей день. Бажаємо вам лише позитивного настрою. Дивіться наші новини уже завтра, починаючи з 17:00. Побачимось.